Вітаю всіх, хто зараз з нами в студії. З вами Соломія Струс. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. У Тернополі затримали водія, який зливав відходи у рів поблизу вулиці Гайова. Тернопільські науковці запатентували авторський препарат для лікування діабету другого типу. 30 тернополян прийшли під приміщення Тернопільської міської ради з плакатами «Врятуй парк». 900 гривень має заплатити водій за злив відходів поблизу вулиці Гайова, 60 у Тернополі. Зазначу, близько 14-ї години тернопільський активіст громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщак затримав водія, який зливав відходи у рів. Більше у сюжеті Богдана Буденчука. Ми знаходимося на вулиці Гайова, 60, за моєю спиною вантажівка, водій якої зливає відходи за територією товариства «Арт-Інтком» у рів. На місці працюють правоохоронці, допитують водія. Водій відмовився коментувати ситуацію та називати своє ім'я та прізвище. Прокоментуйте ситуацію, що сталося. Дивіться, на даний момент не можу, бо зараз чоловіку роблю пояснення. Але потім достане? Да? Потім не дам. А скажіть, будь ласка, ім'я прізвище ваше. Не можу. Ми рухалися в напрямку з Березовиці на місто Тернопіль, помітили, що наперед нас їде автомобіль гружений, оскільки було по його поведінці на дорозі, і з нього витікала рідина, супроводити його до місця зливу. Тобто відведені місця зливу – це є територія водоканалу, очисні споруди. Автомобіль рухався не на ліву сторону, повернув направо, тобто де було зрозуміло, що скоріш за все він буде зливати не у відведеному місці. Вирішили супроводити його до місця, де він буде це робити. Він з'їхав сюди на таку територію, яку ми бачимо. Це вже місце Тернополя, злив, де й був затриманий. На прохання зупинитися і почекати приїзду правоохоронних органів не захотів. Чинив опір, прийшлося трошки силою його зупиняти і визвали зараз всі служби і документуються всі його дії. Водій сказав, що він викачав ці відходи з села і великі і віз сюди злити. Каже, це не брудні відходи, не забруднені, тобто це звичайні рідкі якісь, непонятно. Я йому задав питання. Ну ж запах є присутній, тобто ми відчуваємо, що це рідкі побутові, тобто що це фекалії. От місце, куди він злив. Тобто цим ровом воно все протікає і витікає в сторону міста Тернополя. Ми приїхали на виклик муніципальної поліції. Як наслідок затримали асигнаційну машину, яка зливала відходи в недозволеному місці, а саме за територією підприємства між об'їзною дорогою та територією підприємства в рів. Ну, звичайно, то є порушення правил поводження з відходами, бо тому швидкі побутові відходи потрібно утилізувати. Як каже водій, він має договір з водоканалом. А ні в якому разі не можна їх зливати на землю. Тому що це приводить до забруднення ґрунту і, як наслідок, потім забруднення підземних водоносних горизонтів. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. За коментарем ми звернулись в екологічну інспекцію, в якій нам повідомили таке. Громадянином було вилято стічні води на земельну ділянку, чим було забруднено цю земельну ділянку. Було допущено порушення – це забруднення і неправильне поводження з відходами. Порушника притягнуто до адміністративної відповідальності, сума штрафу становить 900 гривень. Також будуть проведені розрахунок збитків, він залежатиме від аналізу і від грошової оцінки земельної ділянки, на якій було порушення. Діти з Великогаївської громади, до якої входить 14 населених пунктів, навчатимуться у дошкільних навчальних закладах Тернополя безкоштовно. Сільська рада передаватиме кошти міському бюджету за забезпечення дітям, зареєстрованим у Великих Гаях, освітніх послуг. Таке рішення прийняли сьогодні на сесії міської ради. Великогаївська громада також виділила кошти для забезпечення навчання їхніх дітей в дитячих садочках міста Тернополя. Таким чином, керівництво громади подбало про своїх мешканців, про своїх дітей, вони зможуть спокійно, успішно продовжити навчання в дитячих садочках міста Тернополя. Є декілька дітей з міста Тернополя, які відвідують також садочок Великогаївський, тому вирахували різницю, і тільки за ту різницю між дітьми Великогаївська громада буде доплачувати кошти.
За словами начальника управління освіти і науки міської ради Ольги Пухиляк, станом на сьогодні у тернопільських садочках навчаються 20 дітей з Великогаївської громади. Подали заяви на навчання у дошкільні заклади ще шестеро. Зазначу, такі угоди з Тернопільською міською радою уклали також Залозецька та Байковецька громади і Тернопільська районна рада. Водій Ауді врізався в КАМАЗ. Аварія трапилась у Тернопільському районі неподалік села Шляхтинці 8 серпня близько 11-ї. За словами інспектора патрульної поліції Тетяни Любий, водій автомобіля Ауді на іноземній реєстрації не дотримався дистанції, перевищив швидкість і в результаті не встиг пригальмувати та врізався у вантажівку, яка рухалась попереду в напрямку Тернополя. Під час аварії в салоні легкового автомобіля перебував водій та пасажир. Прибувши туди, ми передзвонили на чергову частину, передзвонили на лінію 103, а також огородили місце події і почали надавати швидку домедичну допомогу. Я старалася підтримувати розмову з водієм, так як він періодично втрачав свідомість до приїзду швидкої медичної допомоги. Водія та пасажира госпіталізували, триває слідство. О 14:30 в Заліщиках сталася пожежа. Загинула місцева жителька. Причини пожежі ще не встановили, повідомив оперативний черговий цивільної оборони Євген Іськів. На карточці волонтерів, які допомагають хлопчикові, що обгорів внаслідок вибуху газу 17 липня на вулиці Пушкіна 1 у Тернополі, на сьогодні є 165 тисяч гривень. Про це повідомив волонтер Богдан Кіндій. Завтра волонтери перевезуть дитину у Львівський опіковий центр. Там йому робитимуть операцію з пересадки шкіри. Як розповів лікар обласної дитячої лікарні Михайло Галич, стан хлопчика стабільний. Зараз він перебуває у реанімаційному відділенні. Тернопільські науковці запатентували авторський препарат рослинного походження, який можна застосовувати для лікування та профілактики діабету другого типу. Детальніше у сюжеті Анжели Шове. Предметом лабораторних досліджень, які тривали протягом 3 років, розповів Василь Грубінко, стала зелена водоросль – хлорела, спроможна накопичувати поживні речовини, які застосовують з метою профілактики діабету другого типу. Нашу увагу привернув такий природній об'єкт, як одноклітинна зелена водоросль хлорела, яка володіє цінними властивостями, дуже неординарними, поглинати середовище велику кількість хімічних речовин. В попередніх дослідженнях ми показали, що вона здатна поглинати солі, наприклад, хрому і селену, які використовуються в лікуванні діабету другого типу. І ось виникла ідея спробувати отримати хлорелу через хлорелу, яка акумулює ці солі хрому і селену, отримати препарати, які би могли мати цю фармацевтичну дію. Авторський штам хлорели, який вивели тернопільські науковці, це сухий концентрований порошок, який при діабеті другого типу можна просто розчинити у воді та випити. За 3 роки науковці створили понад 2000 пробних варіантів препарату. У мене в руках пробірка, що містить 0,5 міліграма, це одна доза остаточного висушеного препарату. Основна його перевага – біологічна активність та стійкість. Доклінічні досліди проводили на щурах, у яких моделювали діабет, а згодом протягом 24 діб стабілізовували обмін речовин. Оксана Боднар каже, профілактична ефективність застосування їхнього препарату проявляється через 36 днів, а лікувальна – через 24. Основна перевага винаходу – його рослинне походження та низька собівартість. Біологічно активні речовини з рослин – це є одні з таких найдешевших і найперспективніших лікарських препаратів, тому що це надзвичайно високо відновлено
встановлюваний продукт. І через те швидко можемо отримувати досить великі, в великих об'ємах дози і кількості того препарату. Попередніми, такими, скажімо, узагальненими зовсім підрахунками, ми підрахували, що десь до 30 гривень одна доза може коштувати. Але знову ж таки, це буде залежати від потреби, від конкретної такої терапевтичного лікування та інших чинників. За словами Василя Грубінка, щоб запустити виробництво авторського препарату, треба знайти інвестора. Наразі їхнім винаходом уже зацікавилися фармацевтичні виробники з Китаю. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Впродовж години 30 тернополян стояли під приміщенням Тернопільської міської ради з плакатами «Врятуй парк». Вони вимагали від депутатів заборонити будівництво соціально-спортивного комплексу із закладом громадського харчування «Вулична академія» на території парку Національного відродження у Тернополі. Парк пам'ятаю ще з дитинства, ще малою там з друзями на санках катались. Потім приїхали жити неподалік парку і завжди там ходили туди на прогулянку з дітьми. А от бачу, вже виходжу з внуками на прогулянку, вже парку стає все менше і менше. Ну, боюся, що правнуки мої вже не будуть мати де прогулюватись. Ось то ми тут, при такій владі, яка, прикриваючись своїм патріотизмом, починає сесію з гімну, а закінчує дуже аналогічним словом завжди. Боюсь, що не буде де. Ініціативною групою було подано проект рішення про заборону забудови парку Національного відродження. Ми сподіваємося, що депутати дослухаються до позиції громади і все-таки це рішення буде прийнято. Поки що ми прийшли з мирним протестом під стіни міської ради, щоб ті народні обранці, які були вибрані громадою, все-таки її почули. Проект рішення про парк Національного відродження не внесли у порядок денний сесії міської ради. Його відправили на доопрацювання. Вирішив рекомендувати депутатам Середину не вносити проект рішення розгляд сесії міської ради, доопрацювати проект рішення, враховуючи зауваження управління правового забезпечення, направити проект рішення на розгляд керівників фракції для подання пропозицій. Ну, хай вас не обманює, не може обманювати. Рішення не може бути внесено в принципі. Рекомендувати не вносити, тому що не погоджені під тезі по нас. Не приходити до сесії на шоу. Зазначу, у парку Національного відродження цього року відбулись три акції протесту «Врятуй парк» – 5 квітня, 17 липня та 31 липня. До протестувальників двічі виходив представник інвестора, юрист Володимир Оленяк. Він показав дозвільні документи на будівництво соціально-спортивного комплексу із закладом громадського харчування під назвою «Вулична академія». В даному випадку можу сказати, що все відбувається дійсно будівництво на законних підставах. От усіх є відповідно отримані всі дозвільні документи. Не розумію, чому люди стверджують, що це є незаконна забудова. Якщо в когось будь-які сумніви обґрунтовані мається на увазі, тобто вони мають право звернутися в відповідні чи правоохоронні органи, чи контролюючі органи виконавчої влади, у нас є такі, чи в суд той же самий. І, відповідно, скасувати ті ж самі дозвільні документи і таким чином заборонити будівництво. От, на даний момент, наскільки відомо, не існує жодної заборони щодо проведення даного будівництва. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться о 20:40.